Чудесним способом в 1963 році Йосиф Сліпий був звільнений. Була криза нуклеарної зброї на Кубі. Папа вплинув на це, щоб якось не було все ж таки ядерної війни. Хрущов хотів віддячитися, папа сказав: «Випустіть митрополита Сліпого». І так сталося. Перші роки митрополит Йосиф мусив відзискати здоров'я. Від половини 60-х, кінця 60-х, він почав їздити, відвідувати всі українські громади. 20 років після війни, коли вже Україна ставала чимраз дальшою, залізна занавіса чимраз вищою, поворот ставав таким, мабуть, далеким або взагалі неможливим, процес асиміляції невблагально працював. І митрополит, потім кардинал, потім патріарх Йосиф все українство збирав. Він був, мабуть, найбільш відомим, найбільш шанованим, найбільш впливовим українцем поза межами України. Приїзд блаженнішого Йосифа у цей храм і у десятки інших таких храмів по цілому світі стимулював громаду, заставляв думати. Він все ж таки представляв церкву, яка мала пропасти, а вона жила. Він вижив. І він цілому світі говорив про це, що зло не буде тривати назавжди, і що треба нам готуватися до воскресення церкви, до свободи України. В 68-му році митрополит Йосиф приїхав до Сиракуз, мого містечка. І я тоді мав 7 років. Я говорив українською, і мене вибрали, щоб гуцульському кептарику його вітати на литовищі. Ця зустріч змінила моє життя. Зустріч з ним міняло життя багатьох людей. І Богу дякувати, що ми мали таких пророків. Він виглядав як людина, яка виходить зі Святого Письма. От відкриває Святе Письмо, і виходить пророк. Бог нам таких осіб посилав. Вони терпіли дуже, але вони засвідчили світові велику правду про людину. Найбільший виклик ХХ століття – це був тоталітаризм, який старався людину просто, людини зробити біомасу і створити нового Homo Sovieticus. Патріарх Йосиф і підпільна церква вистояли проти цього виклику. І вони нас можуть вчити про виклики 21-го століття, бо то був найбільший виклик 20-го. Вони його перемогли. Переможемо і ми, якщо ми будемо йти з Богом, з вірою в Христове Воскресіння.